букмекери помиляються. Саме це продемонстрував перший півфінал конкурсу Євробачення 2024. У фінал потрапили країни, від яких ми цього взагалі не очікували. Сербія? Come on. Попри те, що я навіть робив розбір цієї пісні на моєму каналі, можете подивитися. Але Португалія, наприклад, яка мені імпонувала, і пісня, якою мені просто заслухалася до дир, я не вірив, що вона потрапить у фінал. Але бінго! Ну і, до речі, вітаю Альону Альону, Джері Хейл, сюрприз, сюрприз, ми у фіналі завдяки цим двом жінкам. Тому, друзі, подякуйте їм. А ось конкурс Євробачення перетворюється із конкурсу пісні на конкурс передових технологій і кіношної картинки. Художні образи із тексту та з музики оживають на сцені в 3D і затягують нас не те, що з вушками, з головою у себе. І тому, як би там не волали про інтервітіні, яке Путін збирається проводити в серпні цього року на болотах, першою до фіналу проривається Кіпр, і ось ця пісенька, хоча і здається мені особисто дещо банальною, піднімає такий мотивчик ображеної, але сильної жінки, яка ще покаже, кого ти насправді втратив. Цей мотивчик затяганий буде, і ну дещо він неповноцінний сам по собі суто психологічно, але подивіться, наскільки класно візуальними ефектами і світлом вдалося передати ось цю гру ламаного часу та простору, де то все прискорюється, то заповільнюється, де вона відіграє буквально ось ці свої удари і рухи додатково ще світловими ефектами, складається картинка не те, що 3D, а якоїсь відеогри. Наступною проходить Сербія, і якщо ви бачили кліп, то це мало чим відрізняється, але на сцені вдалося цей кліп дещо оживити, воскресити. Знову ж це великий камінь брила, порожня сцена, і на ній, звісно, розквітає чарівна Рамонда, яка є національним символом відродження, таким собі національним феніксом з пороху назад до життя для Сербії. Але інколи використовується також сербськими націоналістами для того, щоб плекати їхні дещо колонізаторські наміри. Далі у нас була Литва із танцювальною пісенькою, і майже нічого нового не побачила, але дещо масштабніша візуальна постановка, гнітючі кольори, ось цей нагнітаючий біт. Знову ж, я аналізував цю пісеньку, і йшлося б там про вечірку, про кохання, про те, наскільки плине цей час, і чимось ця пісня схожа до пісні, яка буде в наступному півфіналі. Before the party's over. Попри мою любов до Литви, пісня дещо повторювана, монотонна, спокійна, можливо, і недратівлива. А ось подразнюючим шоу справді цього вечора була пісня від Ірландії, і те шоу, яке вони влаштували, все це було схоже на викликання якихось духів і сеанс екзорцизму. На сцені творилося чорт зна що, і чорт тут дійсно був. Усе було просякнуте якоюсь містикою, але катарсису особисто в мене не трапилося. Але це точно буде видовищно, мабуть, війде в якусь там десятку і запам'ятається як такий, ну, неповторний, унікальний відеотреш. Пісня, в принципі, йде про помсту, про те, як вона накладає закляття, закляття помсти на того самого чувака, який її зрадив, розтоптав, і ось таким чином вона встановлює своє домінування. Справжньою несподіванкою вечора став номер від Олі Олександра із The United Kingdom. Британія вирішила таки посилати просто відомих співаків, байдуже, яка у них пісня. Пісня була така собі слабка, а ось те, що вони зробили з номером, оці перевертання камери, де усе верх-низ і усі сторони світу переплили гамузом в емоційному стані дізінес, цього стану закруженості, запаморочення, коли крутиться усе перед очима. Усе це відіграли кіношною картинкою. Знову ж, гомоеротика, якийсь незрозумілий туалет, розпуста. Значить, усі, кому це не заходить, мабуть, проклинатимуть Євробачення. На болотах будуть вищати і вставляти саме ці уривки Євробачення, щоб продемонструвати, що ну ось, ми ж казали, там гейропа, а нам потрібно триматися за наші скрепи, і тому у нас буде співати в цей осатанілий, абсолютно узкий, як він там, товариш, неважливо. Коротше, те, що загралося з анімалістикою, з токсичною маскулінністю, з такою грою на брутальності, але при цьому дуже-дуже еротизованою. Тому, якщо вам не вистачало чоловічого сексу на сцені, то ви його тут маєте в повній версії. Я насправді не знаю, чим це відрізняється від Іспанії слово-мо. Там були дівчата із голими дупами і трясли вони ними по сцені. Тут приблизно те саме маємо з хлопцями, просто у них там якісь ще й боксерські труси. Напишіть, будь ласка, як це називається правильно, я не експерт в такому одязі. Окей, видовищно. Пісня, якщо чесно, не дотягує до цього видовища.
особисто моя думка, але окей, смаки різняться, taste differ, so there's no account for taste. Україна повстала в такому масштабному і унікальному образі, який ні на що не був схожий, і повірте, після того мракобісся, що творилося на сцені, вона виглядала таки... Ну, навіть трішки святою. Ми мали тут наскільки багато біблійних відсилок і образів, піднесеності усієї окриленості, ось це море, яке розливалося з цих скал. Можливо, Джеррі постала в образі Моїсея, який веде свій народ. Можливо, це був такий образ Янгола, але знову ж він войовничий. Можливо, це такий архангел Михаїл. Тут відсилок скільки, якихось дрібних деталей, хрестиків, символіки релігії усього світу, мабуть, там можна знайти в костюмі. Усе це виглядало еклектично і цілісно. Так, Муїньо попрацювала на славу із постановкою, і номер дійсно виглядав бомбовно. Безно і епічно. Якщо вже бавитися в епічність, то по-серйозному. Придовбалися деякі, бачив коментатори, особливо на болотах, до ось цих вогників, які летять і нагадують дійсно багато кому фосфорні бомби. А що ви в дітьках хотіли на третій рік війни від країни, яка щоденно живе в такій реальності? Ви мені поясніть. О, політичність, політичність на сцені, а політичного конкурсу. Та йдіть в дітька. Це ваші фосфорні бомби летять над Україною. Тому ми навіть в цьому випадку нічого свого не веземо. Ми просто демонструємо, що ви нам дали. Коротше, мене бісить така риторика. Це абсолютно класний образ, усе виглядало епічно. Потім з'явилася, власне, Джеррі Хейл у цьому янгольському образі. Дві сильні жінки і ось ці пасторальні картини. Ну це ж просто Мікеланджело, тільки тілами жінок. Усе дуже естетично. Мені не рвало око нічого, окрім цієї трішки тряски сцени там в моменті одному. І хотілося б, щоб дівчата просто накачалися енергією, були максимально зібрані. Коли артист в ресурсі, в тонусі і в емоції, і йому пофіг, що відбувається довкола, це наскільки класно заворожує і затягує в пісню. Тому я цього бажаю усім, але особливо нашим. До речі, голосуйте, будь ласка, за своїх, закінчиться конкурс, потім будете критикувати скільки завгодно, писати жартики, меми, все прекрасно, все вітається. Просто потрібно в якийсь момент трішечки, ну, прикусити язика, і все, трішечки. Бейбі Лазанья від Хорватії знову підривав сцену тим самим номером. Не знаю, пісня вірусна, пісня заходить. Вона мені дуже була мімішною. Я про неї складав цілий випуск, де ми класно розібрали приховані сенси і знайшли паралелі з українською літературою. На каналі усе є. Просто суперовий такий хіт. Але мені не вистачало, знову ж, певної різноманітності, не знаю, пісня наскільки repetitive, повторювальна і така вдовблююча в мізки, що на якомусь моменті стає, типу, ну просто нудно. Музично, якщо би я став розкладати інструментальну версію цієї пісні, акустичну версію, мені було б місцями дуже нудно. Тобто я розумію, що біт такий, що не дає тобі заснути, вона не нудна за своєю композицією, а ось по музичній складовій. Дуже повторювана. Ну окей, на повторах стоїть попса. Але під час виступу я весь час себе запитував, чи достатньо цього для перемоги. І мені здається, що є цікавіші і сильніші і номери, і пісні. Тому подивимось, напишіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях. Далі була Німеччина, і якщо по вокалу, в принципі, та й по сенсах, мені було цікаво її аналізувати, і там було, здається, все, то образ доволі такий простий, сидить чувак біля якогось баку, там все горить, ну просто, можливо, він безхатько, а можливо, він почуває себе якимось іноземцем і чужаком у власній країні. Ну я розумію, Німеччина переживає міграційні хвилі, і там усе непевно. Але останньою краплею особисто для мене у сприйнятті Німеччина на цьому конкурсі стала заява цього ж самого учасника про те, що можливо варто повернути Росію на конкурс Євробачення в контексті повернення Ізраїлю. Ізраїль хотіли, типу, забанити, але порівнювати Ізраїль з Росією – це дурня. І це надихає мене на ще один випуск розслідування з історизмом, де ми копнемо, чому Росію не варто повертати на конкурс Євробачення, що конкурсу знову ж загрожує і що таке інтервідній є, чому воно знову вилазить як якийсь привид із мавзолея руками путінського режиму. Німеччина свого часу успішно пройшла досвід розкаювання і критики власного минулого, але вони чомусь намагаються відібрати це право у росіянців. Ні, це навіть не право, це обов'язок росіянців пережити цей досвід приниження, ганьби і визнання помилок минулого.
Далі була Словенія, попри те, що вокально і по формі пісня, ну, така красива, заворожуюча, текстуально ось ця, цей образ відьми Вероніки дещо в неї складався в одну картину. Не знаю, якось ця пісня надто однопластна, однорівнева. Мені було місцями нудновато. Потім була Фінляндія, і Фінляндія — це просто якийсь євротреш і поп. І чи то стьоп, чи то постіронія над ліберальною Європою. Але цей треш, не бійтеся, він там не голий бігає зі своїм целюлітом. Будьте бодіпозитивними, і буде вам щастя. Коротше, я не хочу на цьому зупинятися, бо це було антиестетично і... Ну, типу, тфу, я скільки маю огиди довкола себе, чому я буду на це ще концентруватися? Але ця пісня підіймає одну дуже крайню проблему. Проблему ліваків і проблему дуже дешевих повісточок, якими прошиваються типу європейські цінності. Хоча європейські цінності не у тому полягають. Швеція представила той самий номер, що і на відборі. Там були два хлопчики, і відверто цей дует мені особливо не заходить. Не знаю, пісня надто generic, згенерована, не наче штучним інтелектом, перепрошую, з відсилками до ретро, ну, електропоп, денс мюзик і ось таке. Завершальною цьому списку стає Португалія. Номер мені подобається, і якщо хтось не проникав у текст, то це пісня про глибинну кризу і трансформацію, коли твоє тіло і усе, весь твій світ раптом на фоні якоїсь кризи розпадається на шматки. І ось цей пластичний театр довкола неї, який рве її на шматки, відходить, сходить з неї і розходиться, він не підконтрольний їй в першій частині пісні, а в другій частині пісні він сходиться і стає одним єдиним цілом. Пісня, попри те, що вона абстрактна, дуже класні має відсилки і образи. Почитайте, будь ласка, цей текст. Але знову ж, якщо вам в лінь це робити, то особисто мені суто музикально навіть було цікаво слухати, наскільки вони там вшили в музичну тему різні інструменти. Просто усе так швидко, за 3 хвилини не считується, а дарма. Ну і фіналочка — Люксембург, який повертається через так багато років на сцену Євробачення із доволі таки потужною танцювальною пісенькою, в якій є все – і лірика, і танець, і вокал. Але мені трішки здається, що пісня запізнилася на декілька років. От вона могла б виграти Євробачення десь, умовно, там в 14-15 роках. Але ося кішка Юля Тігрюля на сцені якось трішки попахує вчорашнім днем. Не знаю, можливо, це суто моє сприйняття. Напишіть, будь ласка, як вам здалося. Шоу було танцювальне, живеньке, під нього точно не заснеш. Але я не скажу, що сама пісня, ну, стане якимось проривним новим хітом. Так, вона типова, вона запам'ятовується. Але вона типова, в цьому її печаль. Ну, якось так, це мої особисті враження. Запрошую мій телеграм-канал, де будемо обговорювати наступний півфінал. А на цьому все, мушу бігти, тому що монтую для вас значно більше, цікавіше і глибше відео. Тому залишайтеся із KookieCon, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Thank you so much for watching!